Розділ 3. 13 червня 1815 року. Повернімося назад. Це одне прав оповідача. І перенесімось у 1815 рік, і навіть трохи перед ту епоху, коли починаються події. Про які йде мова у першій частині цієї книги, якби вночі з 17 на 18 червня 1815 року не падав дощ майбутнє Європи було б іншим. Кілька зайвих крапель води підкосили Наполеона. Для того, щоб ватерло стало закінченням Аустерліца, проведінню потрібно було лише трохи дощу і хмари, яка пройшла по небу всупереч порі року. Вистачило для світової катастрофи. Бій під Ватерло міг початись тільки пів на одинадцяту, і це давало блюхерові час прибути туди. Чому? Тому що земля була вогка, для того, щоб артилерія могла маневрувати, земля мала трохи просохнути. Наполеон був артилерійським офіцером, і це давалося взнаки суть цього незвичайного полководця. Виявлялася в доповіді директорії про Абукір. Він писав Одне з наших ядер убило шість чоловік. Всі його плани боїв складені для ядер. Зосередити вогонь артилерії на певному пункті. Ось його ключ до перемоги. Стратегію ворожого генерала він розглядав як фортецю і робив у ній пробоїну. Він засипав картечу слабкий пункт. Він зав'язував і розв'язував бої гарматою, його геній тягло до гарматної стрілянини розбивати каре, розпорошувати полки, проривати лінії, топтати та розсіювати маси. Все для нього зводилось до того, щоб бити, бити, бити безнастанно, і цю роботу він доручав ядру. Страшний метод, і в сполученні з геніальністю він 15 років робив непереможним. Цього похмурого атлета воєнної бійки, 18 червня 1815 року він тим більше покладав надію на артилерію, що на його боці була перевага. Велінгтон мав тільки 159 гармат, а Наполеон 240. Уявіть собі, щоб ґрунт був сухий, що артилерія могла їхати, і що бій розпочався о 6 годині ранку. Тоді він був би виграний о другій за три години перед зміною, яку внесли у неї просаки. З кількох помилок допустився Наполеон, щоб програти цей бій. Хіба можна обвинувачувати стерничого в загибелі корабля? Чи не ускладнився певним внутрішнім знеможенням, очевидний у ту епоху фізичний занепад Наполеона? Чи не зносилися за 20 років воєн піхви, як і Лезо? Душа, як і тіло, чи не став у полководці шкідливо позначатися ветеран? Словом, чи не почав затьмарюватись, як гадали багато видатних істориків цей геній? Невже він починав шаленіти, щоб приховати від себе самого своє знесилювання? Невже він починав хитатися під впливом однієї якоїсь невдачі? Невже він, що дуже важливо для генерала? Починав не усвідомлювати небезпеку? Невже й для цього класу велетню матеріалістів, що їх можна назвати геніями дії, існує вік, після якого їхній геній стає короткозорим? Старість не має влади над геніями ідеалістами. Старішати для дантів і для Мікеланджел це рости. Невже для ганібалів і для бонапартів це йти на спад? Невже Наполеон? Утратив безпосереднє почуття перемоги? Невже він не бачив краю безодні? Невже йому бракувало передчуття катастрофи? Той, що раніше знав усі шляхи тріумфу, і зверху своєї блискавичної колісниці владним пальцем указував на них Невже він тепер, під впливом зловісного приголомшення, вів до безодні свої шумливі легіони? Невже у сорок вісім років. Його вразило цілковите божевілля. Невже цей титанічний візник долі став тепер отчайдушним шебайголовою? Ми зовсім цього не думаємо. Складений ним план бою, як визнають усі, був шедевром іти прямо на центр лінії спільників, прорвати ворожу лінію, розділити їх надвоє, відтиснути англійську половину до Галя, а Пруську до тагра. Зробити з Велінгтона і Блюхера дві роз'єднані армії, взяти штурмом Монсенжан, захопити Брюссель, скинути німців у рейн, а англійців у море. Все це для Наполеона розв'язувалося в цьому бою. А далі, мовляв, побачимо. Ми, ясна річ, не збираємося подавати тут історію ватерлоського бою. Правда, одна з основних сцен драми. Яку ми розповідаємо, зв'язана з ним, але історія його не наша тема. До того ж історія ця уже написана і написана майстерно, з однієї точки зору самим Наполеоном, з другої цілою плеядою істориків. Щодо нас, то ми даємо історикам волю сперечатися ми тільки свідок здаля, тільки перехожий по долині, тільки шукач, який нахиляється. Над замішаною людськими тілами землею і вважає, може, позірне за дійсність ми не маємо права заперечувати в ім'я науки комплекс фактів, де безсумнівно є чудо. Нема в нас ні воєнної практики, ні стратегічного досвіду, щоб дозволити собі виробити якусь систему. По нашому, приватерло над обома полководцями домінує низка випадковостей. А коли йдеться про долю цього таємничого підсудного, ми міркуємо як народ цей наївний суддя. Розділ четвертий. А. Ті, що хочуть ясно уявити собі бій при Ватерло, повинні тільки мислено накреслити на Землі Велике А. Ліва ніжка цієї літери нівельський шлях. Права Женапський. Поперечена Дорога у виїмці між Огеном і Бренлале. Вершина А. Монсенжан. Там був Веллінгтон. Нижній кінець лівої ніжки гугмон. Там були Рейль і Жером Бонапарт. Нижній кінець правої ніжки Бель Альянс. Там був Наполеон. Трохи нижче того місця, де поперечена А зустрічає і перетинає праву ніжку Гесент. Посередині цієї поперечини лежить пункт, де сказано було останнє слово битви. Саме тут і поставлено лева. Мимовільний символ найвищого героїзму імператорської гвардії. Трикутник у верхній частині А між обома ніжками та попереченою – це плато Монсенжан, боротьба за нього і була власне боєм. Фланги обох армій розтягалися праворуч і ліворуч від жанапського і нівельського шляхів, причому дерелон стояв проти Піктона, а Рейль проти гілля. За вершиною А позаду плато Монсенжан лежить Суанський ліс. Щодо самої рівнини, то уявімо собі велику площу з хвилястим рельєфом, кожна складка його вища за дальшу. Всі ці хвилі вищають у напрямі Монсенжана і кінчаються в лісі. Два війська на полі бою це два борці це рукопашний бій, кожен намагається звалити з ніг противника. Чіпляються за все, кожен кущ це точка опори, ріг стіни еполемент, коли ніде нема хатинки, на яку можна спертися, цілий полк відходить, всяка западина в рівнині, кожна нерівність ґрунту, всяка бокова у підходящому напрямку стежка, всякий ліс, всяка балка можуть зупинити колоса, що зветься армією, і допомогти йому не відступати. Хто зійшов з поля бою, той переможений. Звідси для відповідального начальника виникає необхідність обстежити найменшу групу дерев і детально ознайомитися з найменшою нерівністю ґрунту. Обидва полководці ретельно вивчали рівнину Монсенжан, яку тепер називають рівниною Ватерло. Ще попереднього року Велінгтон з мудрою завбачливістю Обстежував її на випадок можливого великого бою. В цій місцевості і того дня, 18 червня, перевага була на боці Велінгтона. Наполеон був у гіршому становищі. Англійська армія стояла на горі, французька внизу. Малювати тут образ Наполеона на світанку 18 червня 1815 року на коні з підзорною трубою в руках. На вершині Россома майже зайва річ. Всі бачили вже його, цей спокійний профіль під маленьким капелюхом бріянської школи, цей зелений мундир з білими відворотами, що закривають звізду, довгий сюртук, який приховує еполети, краєчок червоної орденської стрічки під жилетом. шкіряні штани, білий кінь під чепраком, з перламутрового оксамиту з літерами Н під короною. Та орлами по кутках, ботфорти поверх шовкових панчіг, срібні шпори, шпага маренго. Вся ця постать останнього Цезаря стоїть у нашій уяві, викликаючи шалене захоплення одних і засудження других. Всю цю постать довгий час осявало світло. Пояснюється це певним легендарним затемненням, що виходить від більшості героїв. І більш менш довго завуальовує істину, але історія допомагає виясненню ця ясність історія безжальна дивна і божественна властивість її в тому, що бувши світлом, і саме тому, що вона світло. Історія часто кидає тінь туди, де раніше були тільки проміння з однієї людини вона робить два різні привиди один з них нападає на другого. Розправляється з ним, і все темне, що є в деспоті, бореться з сліпучим світлом, що виходить із полководця. Це дає правдивішу міру для остаточної оцінки народів сплюндрований Вавилон зменшує Олександра, закутий у кайдани Рим зменшує Цезаря, знищений Єрусалим зменшує Тіта. Тиранія переживає тирана. Це Нещастя для людини залишати після себе темряву, яка прибирає її форми. Розділ п'ятий Квіт обскурум боїв, тобто неясне в боях. Всім добре відомий перший з цього бою неясний, непевний, мінливий початок, загрозливий для обох армій, але для англійців більше, ніж для французів. Цілу ніч падав дощ, злива розрила землю, в западинах рівнини, немов у чаїнках, тут і там стояла вода, і подекуди доходила до осей обозних повозок. З попруг коней текла рідка грязь, якби зім'ятий цією масою возів хліб не виповнив собою вибоїн і не ліг під стілкою під колеса, то будь який рух, і особливо в долинах з боку паплота. Був би неможливий. Битва розпочалася пізно. Наполеон, казали ми, мав звичку тримати в руці, наче пістолет, усю свою артилерію, націляючись нею то на той, то на інший пункт бою, І хотів, щоб батарейні запряги могли вільно пересуватися навіть галопом. А для цього треба було, щоб сонце з'явилося та обсушило землю. Сонце, проте, не з'являлося, то було вже не австерліцьке побачення. Коли пролунав перший гарматний постріл, англійський генерал Кольвін глянув на годинник і занотував, що було 35 хвилин на 12. Бій з великою люттю, більшою, мабуть, ніж хотів того імператор, розпочало ліве крило французів нападом на Гугмон. Наполеон у той час атакував центр, кинувши бригаду Кіо на Гесент, а ней правим флангом атакував лівий фланг англійців, що спирався на паплот. Атака на Гугмон була до певної міри диверсією притягти туди головні сили Велінгтона і відхилити їх у лівий бік. Такий був план. План цей удався б, якби чотири роти англійської гвардії. Та молоді бельгійці дивізії Перпонше не трималися на своїх позиціях так міцно, що замість зосередити там усі свої сили Велінгтон підсилив їх лише чотирма новими ротами гвардійців та батальйоном брауншвейгців. Атака паплота правим крилом французів була цілком обґрунтована погнати лівий англійський фланг, перерізати шлях на Брюссель, перегородити дорогу Прусакам. Якби вони підійшли взяти Монсенжан, відтіснити Веллінгтона до Гугмона, звідти до Бренлале, а потім до Галя, не було нічого простішого за це. За винятком деяких випадків ця атака мала успіх, паплот здобули, оволоділи Гасентом. Треба відзначити одну деталь в англійській піхоті, зокрема у бригаді Кемпта, було багато новобранців. Ці молоді солдати хоробро билися проти нашої страшної піхоти. Сама їхня недосвідченість допомагала їм триматися без боязні, особливо цінні послуги зробили вони як застрільники солдат-застрільник, залишений дещо на самого себе, стає сказати псам собі генералом. Ці новобранці виявили чисто французьку вигадливість і лють, молоді солдати мали запал. Це не сподобалось Велінгтонові. Після здобуття Гесента кінець бою став сумнівним. В той день між полуднем і чотирма годинами була якась неясна прогалина середина цього бою майже нерозбірлива і оповита темрявою битви в рукопаш. Посутаніло. У цьому тумані бачиш якісь хитання запаморочливий міраж. Різне тодішнє військове приладдя майже невідоме тепер портупеї, що маяли в повітрі, перехрещену на грудях шкіряну солдатську амуніцію, сумки з гранатами, гусарські доломани, червоні чоботи з тисячею складок, важкі, обмотані шнурками ківери, майже чорну браншвейську піхоту, в суміш з майже багряною піхотою англійців. Англійських солдатів. У яких замість еполетів грубі важкі валики, легких гановерських кінотників в їхніх довгастих шкіряних касках з мідними пластинками і червоними кінськими гривами, шотландців з голими колінами і в картатих пледах, високі білі гетри наших гренадерів. Це картина, а не стратегічні ряди, цікаві для Сальватора Рози, а не для грібоваля. До битви завжди домішується певна кількість бурі квіт обскуром, квіт дівініум щось неясне, щось божественне. Всі цій мішанині кожен історик надає трохи рис, які йому особисто найбільше до вподоби, хоч які будуть розрахунки генералів, а сутичка озброєних мас має і невраховані наслідки у битві плани обох головнокомандувачів. Перехрещуються і переінакшують один одного. Такий то пункт на полі бою поглинає бійців більше, ніж якийсь інший, немов губчастий ґрунт, що більш-менш швидко всмоктує воду, яку виливають на нього. Доводиться посилати туди солдатів більше, ніж хотілося б. Це непередбачені витрати. Бойова лінія хвилюється та звивається, як змія, потоки крові. Проливаються даремно. Фронти армій хитаються, полки, що вступають у бій або виходять з битви, утворюють миси або заливи. Всі ці підводні камені безперестану рухаються одні за одними. Туди, де стояла піхота, прибуває артилерія. Туди, де була артилерія, мчить кавалерія, батальйони, як дим. Там тільки не було щось. Пошукайте тепер воно вже зникло. Просвідки переміщаються, темні складки наступають і відходять. Якийсь могильний вітер жене вперед, відштовхує, роздмухує і розвіює ці трагічні маси. Що таке битва в рукопаш? Хитання. Нерухомість математично вирахованого плану визначає тільки хвилину, а не день. Щоб змалювати бій, потрібні могутні художники, що мають хаос у своєму пензлі. Рембрандт для цього кращий за Вандермелена. Вандермелен, точний о півдні, каже неправду о третій годині. Геометрія обманює правдивий тільки ураган це дає Фоларові право заперечувати Полібію. Додамо також, що в певний момент бій завжди вироджується в сутички, роздрібнюється і розбивається на безліч деталей. які... Запозичуючи вираз в самого Наполеона, належать більше до історії полків, ніж до історії армій. В таких випадках історик, очевидно, має право подавати лише резюме він може вхопити тільки головні контури боротьби жодному розповідачеві, хоч який він буде сумлінний, не вдасться точно зафіксувати форму тієї жахливої хмари, що зветься боєм. Справедливе для всіх великих збройних сутичок це твердження особливо стосується ватерло. Однак, в день, у певний момент, цей бій почав вияснятись. Розділ шостий, чотири години дня. годині о четвертій становище англійської армії було серйозне. Принц Оранський командував центром, гіл правим крилом, піктон лівим. Безстрашний принц Оранський нестямно кричав голландцям та бельгійцям Насау, Брауншвейк! Ні за що не відступати! Знеможений гіл спирався на Велінгтона. Піктон був убитий. В ту саму хвилину, коли англійці відібрали у французів прапор 105-го лінійного полку, французи вбили в англійців генерала Піктона, кулею пронизавши йому голову. У цій битві Велінгтон мав дві точки опори Гугмон і Гесент. Гугмон ще тримався, але горів Гесент був здобутий. З німецького батальйону, який захищав його, залишилось живих тільки 42 чоловіка всі офіцери, крім п'ятьох, були вбиті або взяті в полон. В цій клуні різали один одного три тисячі бійців. Один сержант англійської гвардії, перший боксер Англії, якого товариші вважали за невразливого, був убитий маленьким барабанщиком французом. Берінга збили з позиції, Олтена порубали шаблями, втрачено кілька прапорів, у тому числі прапор Олтенської дивізії, і прапор Люнебурзького батальйону, який ніс принц із фамілії Депон, сірі шотландці не існували більше. Велетенські драгуни Понсомбі були порубані. Ця відважна кавалерія відступила перед уланами Бро і кірасирами травера, з 1200 коней її залишило 600. з трьох підполковників двоє були скинуті на землю Гамільтон пораненим, матер убитим. Понсомбі пав, пронизаний ударами сімох списів. Гордон був убитий, Марш був убитий. Дві дивізії п'ята і шоста, були знищені. Коли Гугмон був одрізаний, а Гесент здобутий, залишалася одна лише твердиня центр. Ця твердиня ще трималася. Велінгтон підсилив її, він покликав гілля, що був у Мерпебрені, і шасе, що був у Бренлале. Центр англійської армії, трохи увігнутий, дуже щільний і замкнутий. Займав міцні позиції. Розташований на плато Сенжан, він мав позад себе село, а перед собою досить крутий тоді схил. Він примикав до масивної кам'яної будівлі, що стояла на перехресті доріг і належала на той час державному нівельському маєтку. Збудована в XVI сторіччі, вона мала такі міцні мури, що ядра відскакували від них, не завдаючи їм жодної шкоди. Навколо плато англійці підстригли подекуди живопліт, поробили амбразури в хащах глоду, поставили між гілками гармати і поробили в кущах бійниці. Їхня артилерія засіла в хащах. Цю понічну роботу і, безперечно, дозволено законами війни, що визнає пастки, було проведено так майстерно, що, посланий імператором о 9 годині ранку на розвідки ворожих батарей Гюксо. Не помітив нічого і, повернувшись, доповів Наполеонові, що перепон нема, коли не рахувати двох барикад на нівельському та Женапському шляхах. Хліб цієї пори року вже високий, і 95-й батальйон бригади Кемпта, озброєний карабінами, заліг у житах на краю плато. Забезпечений і підтримуваний так, центр англо голландської армії. Був у вигідному становищі. Небезпеку для цієї позиції становив Суанський ліс, що межував тоді з полем бою, і був перерізаний ставами Гренендель і Буафор. Армія не могла відступити туди, не розділившися. Полки там зараз же роз'єдналися б, артилерія загинула б у болотах. На думку багатьох спеціалістів, заперечувано правда іншими відступ у цей ліс. Перетворився б на безладну втечу. Велінгтон додав до цього центра бригаду шасе, взяту з правого флангу, бригаду Вінка, взяту з лівого крила, і дивізію Клінтона. Своїх англійців, полки Гелкета, бригаду Мітчеля, гвардію Мейтленда. Він підсилив Брауншвейгською піхотою, загоном насауців, ганноверцями Кільманзеге і німцями Омптета. Таким чином. Він зібрав біля себе 26 батальйонів. Правий фланг, як казав Шарас, відступив за центр. Величезну батарею замаскували мішками з землею в тому місці, де тепер стоїть так званий музей ватерло. Крім того, в одній лощині Велінгтон мав іще гвардійських драгунів Сомерсета 1400 коней. То була друга половина. Так справедливо вславленої англійської кавалерії. Понсомбі був знищений. Залишався Сомерсет. Батарея, що становила б справжній редут, якби закінчити її влаштування, розташована була за дуже низьким садовим муром, укріпленим мішками з землею та широким земляним валом. Робота ця залишалась недовершеною, не встигли встановити палісад. Велінгтон, занепокоєний, але на вигляд байдужий, сидів на коні і цілий день пробув у такому положенні трохи спереду старого монсенжанського вітряка, який існує ще й досі. Він стояв під берестом, що його один ентузіастичний вандал, англієць, купив згодом за 200 франків, спиляв і вивіз. Велінгтон був холодно героїчний. Ядра падали, мов дощ. Поруч, щойно був убитий його ад'ютант Гордон. Лорд Гіл, показуючи Велінгтонові на бомбу, що мала вибухнути, спитав, які будуть інструкції, і які розпорядження залишаєте ви нам, мій лорд, на випадок, якщо вас буде вбито? Робити, як я, відповів Веллінгтон. Клінтонові він лаконічно сказав Триматися тут до останньої людини. День, очевидно, мав скінчитися погано. Веллінгтон кричав своїм колишнім товаришам по талавері, Вікторії та Саламанці. Хіба можна думати про відступ, хлопці? Згадайте стару Англію. Годині о четвертій лінія англійців посунулася назад. На гребені плато раптом залишилася тільки артилерія та застрільники. Решта зникла. Полки Гнані французькими гранатами та ядрами, відступили до того місця, де й досі проходить ще одна стежка до ферми Монсенжан. Бойовий фронт англійців зник. Веллінгтон від'їхав назад. Початок відступу. крикнув Наполеон.